Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. По-перше, я хочу з вас всіх привітати. Доброго ранку, я радий, що ви тут. І говорити ми сьогодні будемо про те, куди рухається країна, як виходити з тої ситуації, яка зараз у нас відбувається, чому влада вішає локшину нам на вуха і що у нас попереду. Про все це будемо говорити з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобренком. Віктор, вітаю, щиро радий бачити. Навзаєм, доброго здоров'я, Бориславе, доброго здоров'я всім добрим людям. Ще раз вітаю. І ти знаєш, кожну п'ятницю ми з тобою тут зустрічаємось і розповідаєш, ти пояснюєш людям, що відбувається. От поясни тоді, будь ласка, зараз Рада ратифікувала угоду Євросоюзу. А більше того, фактично це угода про позику України 90 мільярдів євро з поверненням від російських репарацій. Ну, серце тішиться, приємно, росіянам боляче, їх гроші фінансують війну з ними, але меморандум ще й про взаєморозуміння з ЄС. От чомусь про це навіть ЗМІ не дуже наголошують. А фактично Європа вимагає від України демократії і контролю, а іначе дуже жорстке покарання. В цій угоді є дуже важлива річ. Якщо влада припинить дотримуватись демократичних механізмів, верховенства права, захисту прав людини та боротися з корупцією, тоді Євросоюз може вимагати погасити всю суму боргу за рахунок активів України, які є як на території України, так і за кордоном. Якщо Україна не погасить дефолт з усіма наслідками для курсу гривні і економіки, яка дає відверто, і так наладом дише. Друга важлива умова, і це, ну скажімо так, це внесли саме після династії і Вероніки Феншуй-Офіс. Це якщо буде встановлено шахрайство чи корупція безпосередньо з коштами позиками, буде вимога віддати всю цю суму, з якої відбулись незаконні дії, і знову ж наслідки. Скажи, будь ласка, чи втримається влада від соблазну та від порушень у будь-якому з цих питань? Чи дійсно корупція чи порушення прав людини або, наприклад, зрив конкурсу по очільнику САП, який в наступному році може бути, і влада хоче вже зривати, або проведення реформи ДБР дійсно може призвести до катастрофічних наслідків? Тут згадується мені, Бориславе, старий дитячий анекдот. Коли сидять, грають в карти лев, ну хижаки, лев, ведмідь, вовк, лисиця. От, і Лев каже, тільки давайте домовимося, якщо хтось буде мухлювати, то той получить від мене по морді. І Вовк такий, дивлячись на лисицю, от-от, по наглій рижій морді. Оце, коли нам в меморандумі з ЄС чітко приписують вимоги, що, ну там це ж по верховенству права, демократію, а ще окремо боротьба з корупцією, там, і вони от приписують боротьба з корупцією та шахрайством. А невиконання цих умов або виявлення зловживань – це ну просто підстава для того, щоб припинити фінансування. І оце там вони там типа по наглій рижій морді. Знаєш, я тобі хочу сказати, я коли поговорив з європейцями, я кажу, ну дивіться, ну це принизливо. А не принизливо те, що ви робите, вони мають на увазі наша влада, те, що ви робите. Ну давайте відверто, ми ж не повинні постійно вам казати ню-ню-ню, так не треба робити. І от мене цікавить тільки одне. Вже прописали, такого раніше не було, давай відверто. Прописали, що якщо ви це зробите, ви отримаєте по наглій рудій морді. Але утримається чи ні? Бо там є декілька моментів. Ну, наприклад, я кажу відверто, умова про порушення прав людини внесена через величезну кількість випадків, коли влада використовувала репресивний апарат, тиснучи на журналістів, політиків, активістів. Червінський, Магомед Расулов, Шабунін і все, що можна. Я тобі більше скажу, в меморандумі а тебе як тягали, і мені так, там. Так от, я ж тобі кажу, в меморандумі комісара Ради Європи по правах людини чітко прописано навіть 3 людини. Береза, Бутусов і Бігус. Пам'ятаєш історію, коли слідкували за одним, коли за мене намагалися на мене санкції накласти. І все це привертає увагу. Більше того, я зараз можу сказати, що перший кластер, який будуть відкривати для України, це Fundamentals, а там якраз про права.
І це дуже буде цікава історія. І на це звертають зараз окрему увагу. І от в мене один із моментів є, це не жарт, це те, що будуть моніторити анонімні телеграм-канали, які кажуть, що вони або належать, або пов'язані з владою. Чи розуміє наша влада, що спроба використовувати гроші для дискредитації кого завгодно, брехні, фальсифікації або виправдання корупції буде розглядатися як порушення? Чи вони будуть тестувати? Як шахрайство можна зробити? розглядатися, правильно? Так. Що? А вони будуть чи будуть вони тестувати? От хочу це зрозуміти. Чи вони вже все зрозуміли, схаменилися і будуть просто працювати? Влада не схаменеться, не зрозуміє ніяк, вони будуть боротися за своє перебування у владі до самого кінця. Це однозначно, і тут я готовий побожитися. Але вони ж знають, що у європейців, окей, ви там обіцяєте там перевіряти телеграм-канали, а для цього ж має створений бути механізм, як перевіряти, як виявляти, хто, і врешті-решт це ж суд має все одно по європейським канонам вирішити. І тому оця влада, яка всередині України жодного законодавства не дотримується, а чинить просто безпреділ, ну от як накладання санкцій, да, там тепер на Богдана перед тим, там, тобто несудовий орган РНБО вирішив, ми вас підозрюємо, поэтому все, ні бабок вам, ніде нічого, там, типа, будемо гнати. І, мабуть, же ж і на вибори не можна. О, тобто, людішки, які самі право розглядають виключно як інструмент тиску, впливу, залякування. От, тобто вони, ну, умовно, саперну лопатку не розглядають як можливість окопатися проти ворога. Ні, тільки бить, стукать всіх. Да? От, але вони самі користаються тим, от в чому підлість, тим, що Європа інтелігентна, що вона не може же ж не в правовий спосіб там робити, чинити тиск. Тобто ми безпредельщики, ви по закону, ну хорошо, нам же ж лучше. І в цьому особливий цинізм цієї влади, тому що Зеленський прийшов до влади в демократичний спосіб, в абсолютно демократичний спосіб, а тепер демократію душить. От, і демократію хочуть приборкати. І ще раз, вони використають, скажімо так, це не слабкість Європи, в цьому переконання, тому що завжди гопнік думає, що інтелігенція, гніла інтелігенція, ми завжди інтелігентів там прищучимо. От, це в короткостроковій перспективі тільки може бути, тому що суспільства, у яких немає етичних стандартів, розпадаються, атомізуються, там переходять, там, ну, якщо це етноси, в інші етноси. От, і тому створюється завжди або на законодавчому рівні, да, там починається від Руської правди Ярослава, там, чи від законів ще Хамурапі, чи якась традиція, хай це буде усна, як от там поняття на Росіюшки вора в законі, да, там, типа, і вони вважають, що хто живе по поняттям, той молодець. Тобто є якийсь, умовно, суспільний договір. І от самі ж вори називають тих, хто по воровським поняттям не живе, але й не дотримується державного закону, ким називають безпредельщиками. У нас безпредельщики при владі. От, і це треба розуміти. Тобто вони багато чого вібрали з російської мас-культури, ну фактично, а де ж вони вчились? На чому вчився Зеленський? На чому Єрмак, да, кришував ларьки? Але їхня культура не даже там, ну, російська, і ментальність російська, но не воровська, деякі мають бути поняття, да, я от не прихильник поняття, до мене колись там підходили, там, ну, всього і не розкажеш, там, типа, будь нашим мурчащим, я там, типа, та я ж по поняттям не живу, там, мені проще. От, але ці парні теж не живуть по поняттям, вони тупо безпредельщики. От і все, там, подивіться якісь там фільми, там, бригада за бригада, ну, я колись їх теж дивився з метою вивчення російської ментальності. От вам класика жанра. Наша влада це влада злочинна, це організоване злочинне угрупування, але яке живе не по воровським руським поняттям, а по безпредельним. І тому
вони використовують закон там, де треба, як в якомусь теж там, типа, кафельок, там, який кафельок, пойди докажи, да, там, типа, а ну докажи. Але сам тут же ж краде, тут же ж сам можуть вбити, но ти докажи. І оце вони так з Європою будуть грати. І з нами, власне, так. От, але європейська демократія та й американська відрізняються від нашої ще й тим, що демократія довго запрягає, але бахне теж обраточку так, що мало не покажеться. І я думаю, що ми команді Зеленського колись, коли влада поміняється, ми покажемо, якою жорсткою може бути демократична влада, коли ви порушуєте закон. Тоді влада жорстка. І якщо ви думаєте, що ви одіб'єтесь своїми саперними лопатками, то ні, проти лома нет прийому. Погоджуюсь з тобою, хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь, дякую, що ви активні, не пасивні, дякую, що ви вже поставили вподобайки, підписалися, поширили відео і прокоментували. І якщо ви ще це не зробили, зробіть, підтримуйте канал, це потрібно. Ваші вподобайки верифікуються в нові відео і роботу цього каналу. Окрема подяка тим, хто пише, з якого міста, селища, регіону, району вони дивляться цей ефір. Так, це традиція цього каналу. Тому пишіть і ви зараз, звідки ви дивитесь наш ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Місто, селище, регіон, район, область, країна. Пишіть, це важливо. От я от бачу, що вже почалося. Львів, Запоріжжя, дворічне Житомир, Рівне, Полтавщина, Рівне, Відання Одещини, Полтава, Варшава Дубна, Вишгородщина, Львівщина, Валбрич, вітам, Харків, вітаю, Суми, так, вже є, Свиса, я Троєщину не можу знайти, вітання з Чернівців, вітання з Броварів, Дніпро, 130 РБ, дякую 130 РБ, взагалі дякую кожному, хто сьогодні з зброєю в руках боронить Україну і дає можливість взагалі Україні існувати. Дякуємо кожному з вас. Вітання з Чернігова, Афіни, вітання з Австрії, вітання з Тернопіля, Полтава, все, питання взяти. Ну, Троєщина на місці, це в порядку. Доброго ранку, вітаю місто Рівне, Львів, Троє, ще раз. Черкаси, Крюковщина вітає, Біла Церква, Херсон вітає, просто вітають Борислава і Віктора, це теж приємно. Київ, Приорка. До речі, колись пані Верещук так і не змогла показати, де Приорка, хоча дуже хотіла стати мером міста. Перт, Вінниччина, Італія. Перт, Західна Австралія. Так, Італія, Фіренце, Харківщина. Так, Рим, Швейцарія, Сміла, привіт з Італії. Смілянці, дякую, що дивитесь. Дякую всім, це важливо. Пишіть в коментарях, звідки хто ще дивиться. Вас стільки, будемо дивитися. Тут і Баварія вже підключилася. Віть, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, от вперше під час повномасштабної війни влада щось створила таке, що викликало здивування у всіх. Притому не тільки всередині країни, а й назовні. Бо влада вперше за час повномасштабної війни забрала гроші з оборони та перекинула їх на резервний фонд, з якого уряд постійно бере гроші на єбачки, кешбеки, вовини тисячі. Мова про вилучення 40 мільярдів гривень з оборони. Це про закупівлю зброї. До речі, Міноборони, який очолював Федоров, на комітеті Верховної Ради підтримала це, а Рада дала 240 голосів. Саме стільки було дано за зміну бюджету України, де зашили це перекидання. Скажи, будь ласка, а що змінилося в пріоритетах? Чи це просто бабло на підтримку рейтингу влади важливіше за оборону України? Як таке може бути? І бо я згадав зразу, знаєш, який момент? 22 лютого 22 року, коли опозиція намагається кинути 50 мільярдів на підтримку ЗСУ, а виходить Гетманцев і каже: дороги потрібно будувати, це все популізм. А зараз що? Єбачки потрібно створювати, бо оборона – це популізм. Що відбулося? Скажи, будь ласка. Я вважаю, що зробили, ну це вже на межі зради.
Вони забрали, вони, правда, дуже той же Гетьманцев це аргументують чим, що ну от прийде новий транш, у нас 45 мільярдів, і там 16,7 мільярда це на поповнення бюджету, і, ну так, у них же ж 1/3 в бюджет, 2/3 оборонка, да? І тому там, типу, ось нате бюджет. Бюджет – це все зрозуміло. Це ось відпускні треба буде в червні заплатити вчителям, і це народ. Треба, щоб вчителі, які нас слухають, дивляться, ага, це ваші відпускні, зараз дасть умовно тьотя Ельза, дядя Ганс, там дядя Жак із Франції, все, що Європа там нажита непосильним трудом, да, і вони нам дають. От, в тому числі пенсійний фонд, тому що він збирає тільки 60% всіх грошей, 40% – це дотація з державного бюджету. А в державному бюджеті де воно взялось? Це ж не Володимир Олександрович, ну вони ж діють так, Володимир Олександрович, де ви взяли гроші? У Ленки в тумбочці, а Ленка де взяла? Ну, то таке. От, тобто не Володимир Олександрович поповнює там десятки мільйонів кожного місяця пенсійний фонд. І треба, щоб пенсіонери про це теж знали. От. А от 28,3 мільярда євро – це оборонка. І вони кажуть, ну тепер смикнемо, ну навіть менше мільярда візьмемо, смикнемо із власних і закріплених доходів, то що якби 28,3 ж дають, а навіщо вам 40 мільярдів? Ну тому що треба, щоб резервний фонд був заповнений. Резервний фонд взагалі по бюджетному кодексу не менше 1% від загального фонду бюджету будь-якого суб'єкта. Тобто, якщо це держава – державний бюджет, якщо область – обласний бюджет, якщо це там громада – це бюджет громади, 1% в резервний фонд. Так каже бюджетний кодекс. Ми ж не відступаємо, вони ж кажуть, ми ж не можемо відступати від бюджетного кодексу. Окей, а де ви діли той, який прийнятий був в кінці листопада, здається, 25-го року, ви прийняли бюджет на 26-й рік, там же ж було 40 мільярдів, а де вони ділись там, типа, ну, вони пішли там на правильні речі, а тепер, а куди має, там же ж в бюджетному кодексі розписується, на що може витрачатись резервний фонд, на невідкладні заходи. От я, Бориславе, сам колись був одним із розпорядників коштів обласного бюджету, саме резервного фонду. Чому? Тому що резервний фонд, як це відбувається? Перекинуть хоч на рівні громади, хоч на рівні держави, з одної статті на іншу, це треба проходити бюджетну комісію, це треба там обґрунтувань багато писати, там ще щось, потім виносить нас, а перед тим, як виносить на сесію, треба ж обговорювати з фракціями, якщо немає у вас, звісно, монобільшості, да? От, потім в зал, воно це голосується, ну це займає, ну, велику, ну, це зміни, то можна хоч і кожну сесію проводити, але треба, щоб сесія ж ця прийшла. А резервний фонд так і не передбачається, як форс-мажорний. Гадство треба тут і зараз, от на вчора треба, от зараз щось зірвали, зараз щось рухнуло, треба тут же. От, і от я свого часу був там, обласна адміністрація має теж 1%, і там скількись там, наприклад, там мільйонів, це був 2006 рік, і Алчевськ, Алчевська біда. Там прорвало колектори, позривало, ну і, в общем, півміста замерзло. І Віктор Андрійович там провів якийсь селектор, сказав, розбирайте собі там по якимсь школам, звели на селекторі, виступила там начальник освіти Алчевська і сказала, от в такій-то школі там 300 дітей, в такій 400, в такій 500. Хто забирає там? Суми, там, типа наш голова адміністрації. Ми забираємо таку-то школу, там 400 дітей, наприклад, все, вивозимо. І мені кидають тут же гроші, тут же, з резервного фонду. Нанімай автобуси, їдь, забирай, проплачуй всі, де можна там санаторії, будинки відпочинку, піонерські табори, якщо вони там в зимовий час працюють, ну не всі ж там мають опалення. Тобто все, тут же ж договарююся, і я в режимі форс-мажора, я як бешена собака, висолопивши язик, нанімаю 10 автобусів, автобуси їдуть, тут же ж договарююсь ще, сам потім доганяють ті автобуси, коли подоговарюєшся, куди, і все, і діти приїхали. Через добу діти вже були в Сумах. Оце резервний фонд, отак він витрачається. Прийшла біда, ніколи проводить сесії, поэтому резервний фонд достаємо, винімаємо і тратимо. Не потратиться, хорошо, він вільними залишками перейде на наступний рік. Оце резервний фонд. Коли прийшла якась
щось таке, що треба витратити тут і зараз, тут і зараз. І це ж не тільки там в Сумській області, я в Полтавській, хтось інший займався. От, я був ще порівняно молодим хлопцем, мені там було, я був в віці Ісуса. І все нормально, все стряслося. А тут, невже це форс-мажор був виплатить кешбек за лютий березень? Це форс-мажор був, Володимир Олександрович? Це взагалі країна помирала без цього, якщо б ви не виплатили? Ні, це ваш конкретний популізм і дебілізм. От, тут інакше не скажеш. І взагалі, я думаю, що треба потім створити спеціальну слідчу комісію, визивати їх, позорно виставляти на камери. Хай вони докажуть, що кешбек, виплати з резервного фонду в березні місяці на кешбек на Вовину 1500, щоб з цього країна могла рухнути. І посадить. От тільки за цей епізод. Там, понятно, є за що сажати, там, типа, не цільове використання бюджетних коштів, не цільове. Ви їх використали не за призначенням. Призначення – це форс-мажорна ситуація. Все, Юлія Свириденко, а ну сідаємо там, типа, а то привикли, а ну там розкажіть студентам, за що їй платять, як вона студентам може розказати, ну хіба що в якомусь юридичному вузі, там, типа, народ, ну, коли отсидить, там, типа, а тепер я вас навчу. Ну, самий же ж лучший вертухай колишній зек, і тому правоохоронні органи треба, щоб крадуни вчили схемам, що от ми зробили так. Володимир Олександрович позвонив і сказав, хочу Вовину 1000. Так, а де взяти? Я не знаю. Ну, Володимир Олександрович вам же ж так не пояснить, як я, що таке резервний фонд. Іщіть. І вони ж, оце все лізоблюдство, вони пішли шукати і знайшли, як виплатити Вовину 1000. Смикнем з резервного фонду. А тепер треба ж резервний фонд положити, откуда? Заборонки заберемо. А чого ви забираєте заборонки? Так їм дофіга і так зараз упаде 28 мільярдів. Ніфіга себе там, типа, блін, облизуйтесь, ребята, но медленно. Ми хоча б 40 мільярдів, ну вже гривень заберемо у вас. От так це виходить. І як це людям, як це ще раз, ну, є юридичний висновок, який, ну, може бути зроблений, понятно, що це як мінімум нецільове використання бюджетних коштів. А по великому рахунку, от по-людськи, щоб там не розказувати, там, типа, тому що мені довго пояснювати, наприклад, там якоїсь бабушки-пенсіонерки, що таке цільове, що таке нецільове. Ну, я то на пальцях об'ясню. Але проще всього там сказати, отут вкрали, а тепер військових забирають, щоб оте підсипати. Дивись, я тобі розповідаю, от наші колеги докладую ротом. В мене десь тижня-два, може вже 3 тому було спілкування з декількома слугами. Я кажу, дивіться, ну, от ви коли роздаєте всі ці, голосуєте, приймаєте рішення за всю цю маячню, яку хоче Зеленський, ви розумієте, що це неефективне використання грошей? Більше того, з часом це може, вам 100% за голосування нічого не буде, тому що це, за це немає відповідальності. Але уряд будуть притягати розпорядник коштів, да. Да. І знаєш, що я почув? Та їм похер. Я говорю, в якому сенсі? Вони кажуть, їх все одне будуть наздоганяти. Оце логіка. Ти розумієш, як люди живуть? Їх все одне будуть наздоганяти. Тоді вони безстрашні. Я кажу, в якому сенсі? А вони розуміють, якщо вони зараз не будуть виконувати, їх наздоганяти буде ця влада зараз, а якщо виконають, то за те, що виконають, наздогоне наступна влада. Тому це, говорить, камікадзе. Я кажу, а можуть вони робити тоді щось в інтересах країни? Вони роблять в інтересах замовника. А замовник – той, хто погодився їх призначити. На цьому все. От така у нас ситуація. І це думка слуг, які кажуть, Вова все одно розуміє, що буде. І розуміє, що при втраті влади йому хана. До речі, кажуть, дивись, він зараз намагається фактично купити своє майбутнє. Я кажу, слушайте, ви все розумієте. А що голосуєте? Ну, так це все ж таки і наше майбутнє. От таке життя. До речі, цікаво спостерігаю, що відбувається з цією істерією, з кінцем війни, зі всім іншим. Вчора була дуже цікава ситуація. Я подивився на Фейсбук рівно рік тому. Рівно. Зеленський заявив, війна закінчиться, сподіваюся, до червня 26-го року. Це було сказано ровно рік тому. Я виклав цей допис. Народ регоче,
Бо вони ж знову анонсують кінець війни. Ти ж чув, що на зустрічі з слугами Зеленський це заявив. Але дивись, спочатку Подоляк заявив, що активна фаза війни в Україні може зупинитися вже цієї осені, та допускає президентські перегони навесні 27-го року. Тепер Зеленський на зустрічі зі слугами каже про те, що за півроку війна закінчиться. При цьому Путін не планує закінчувати війну, і це фіксують західні спецслужби. Більше того, Путін може закінчити війну тільки у разі, якщо буде унеможливлено продовження його операції, а саме стабілізація фронту. І наша влада справді дійсно от вірить в те, що каже, і чи займається самообманом, черговий раз даючи порожню надію суспільству про 2-3 тижні. Це от перша частина запитання. А друга, скажи мені, будь ласка, а ти не бачиш ці от реляції? Ми перемагаємо, ми контролюємо, ми це. Я говорю з хлопцями на фронті, кажу, що відбувається? Вони говорять, дивись, де є успіх? На Запорізькому напрямку. Покровськ, ну, все зрозуміло. Часік, зрозуміло. Констаха майже знищена, там зараз будуть бої в місті. Напрямок Суми, до речі. Що у вас там на Сумах відбувається? Відбили оту територію, яку росіяни захопили? Ні. Ні, Юнаковку не відбили. Ми не сказали там про це. Більше того, там концентрація військ відбувається, російських. Далі, Харківський напрямок. Вони всюди, потроху, але просуваються. Та чому радіти? Ви спочатку відкиньте, зробіть те, що зробили на Запорізькому напрямку. Там, на Оріхівському напрямку, дійсно є успіхи. Але ми вже перемогли, ми вже п'ємо каву в Криму, ми вже ці реляції. Скажи, будь ласка, це що намагаються переконати суспільство і чому при всьому цьому Зеленський ще й виходить і каже, ми бачимо, Путін починає робити мобілізацію, велику примусову мобілізацію. А що ми будемо відповідати на це? От скажи мені, будь ласка, все це загалом, що відбувається? Тут про мир кажуть, тут про вже вибори кажуть, тут всіх перемогли. А на фронті трохи інше стало, м'яко кажучи, трохи інше ставлено. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, от ті, хто спілкується з фронтом, що вони пишуть? Там вже ми перемагаємо і крокуємо на Москву, чи все ж таки росіяни просуваються потрохи, ця мерзота просувається в бік Києва? Напишіть, будь ласка. Віть, що ти скажеш? Та ти скажу, що вся двіжуха навколо можливого миру, і, до речі, двіжуха навколо там можливості наступу з Білорусі, це вони з одного кореня, це дві гілки одного кореня. А давайте поговоримо про щось, щоб тільки не говорити про Мідас-гейт, Єрмак-гейт, не знаю, Вова-гейт, про ці всі корупційні скандали, про їхню там неефективність, їхню злочинність, їхню зрадливість. От 3 кита, на яких тримається нинішня влада. Зрада, корупція і невміння керувати, чим доручено. Ось вони тримаються на цьому. Це як їх би 3 фішки. І перший варіант – це Білорусь, звідки вони взяли, що той наступ. Там в Білорусі ні Лукашенко не хоче, він би думає, як би трон Коліньки сину передати, да? Суспільство не хоче, сама армія не хоче, то що там не контрактна армія, там срочники. Щоб росіяни туди нападали, таких там може пару-тройку тисяч, вони охороняють оці всі їхні ядерні об'єкти, там можливо ще там щось охороняють, ну і кажуть, що вони там підліковують поранених, там Вітебський є там знаменитий інститут, оце Ожоговий, да, там типа хто там сильно погорів, там туди завозять чи на реабілітацію, ну хай пару тисяч там, ну я не знаю скільки там буде російських солдат на всю Білорусь. На всю Білорусь сьогодні, на всю Білорусь, я тобі скажу, на всю Білорусь сьогодні 4,5 тисячі росіян. Це на всю Білорусь. Ти десь знайшов інформацію. О, чудово. Так, я не сильно і промахнувся, да. Але, тобто, русські оттуда наступати не будуть. Там як наступати? Ви бачили, там все заміноване. Там це ж болота, Прип'ятські болота, вони завжди цей театр бойових дій розділяли на північний, там от Західний фронт на початку Другої світової війни, в північніше Прип'ятських болот, а юго-западний південніше.
От, і там тільки 5-та армія Потапова бродила, і там, ну, німці прорив вже через Прип'ять не були, вони коли вже прорвали, то тут уже з Гомеля на Чернігів. Ну, блін, ну, це ж елементарно, там, типа, ж перевіряється, що там наступати там важко. А коли замінувати неможливо, хто буде наступати, навіщо? Ну, хтось скаже, а може вони будуть дрончики запускати. Ну так у нас Бровді вже й сказав, що там, типа, там у них 2 нафтопереробних завода, це Новополоцький і другий, ну, неважно, вилетіло, да, там плюс пару-тройку хімпромов, калій вони ганяють, поблажка їм від Америки, тільки американці сказали, можемо продавати калійні добрива, Лука, ура, ура, то що їм нічим бюджет наповнювати, слава Богу, знімають частково санкції, і тут він, дурак, полізе, він не хоче, білоруси не хочуть, суспільство їхнє не хоче, армія боїться, з якого дива їм на нас наступати. Ну, Володимир Олександрович, треба тим алярм, алярм, нападають, не говоріть про Мідас, а говоріть про війну, перепугати народ. От. А тут друга частина, там, типу, яка каже, ой-ой-ой, хай прийде Лука і нас налякає. Це як йожика голою жопою. Там, типу, он уже ж тим більше, що Мадяр, я йому сказав, що у нас 500 точок є. Ну, з одного боку, ми ж розуміємо, що Лука не буде Мадяру відповідати, але з другої сторони Мадяр сказав, що там, типу, там, тихо сидіть. От. А тут інша тема для тих, хто хоче навпаки повірити в мир. Тобто, з одного боку, Володимир Олександрович, як ви кажете, що зараз ще Білорусь відкриє другий фронт, а другий ви кажете в листопаді мир. Що таке? Але мир це з той же ж самої пісні, що там, типа, скоро побєда, кава в Криму, це все. От. А ще підкріплено, що, от ти питаєш, це вони спеціально чи й самі вірять? Тут 2 в 1. Вони і спеціально це кажуть, але трошки вірять. Тому що Володимир Олександрович вірить в свою фартовість. Він нарцис. Мало того, команда вірить в його фартовість. От Єрмак не тільки ж гадалкам вірить, а може і Вероніка й сказала, тримайся, Вове, він фартовий. Да? От, він якось відпетляє. І тому думають, ну, чим чорт не шутить, да? І самі починають вірити в це. Чому? Тому що дійсно на Запорізькому напрямку, що у нас там зараз перевага, то що їхню логістику вбили спочатку по железній дорогі, там нічого не ходить, вже дрезини може хіба що. А тепер і південніше там траса, оця ж вона від Ростова до умовно Мелітополя і далі на Джанко і Крим. От, вони через Крим через Кримський мост почти нічого не пускають. І наші наловчились тепер з цієї траси зробити там, типа, як ото, я згадую, для русських вони зараз щось забувають аналогії, як ото була в Пітері через Ладожське озеро дорога житті. Коли там і їдуть машини, але їх бомблять, обстрілюють, так і тут, от, дорога житті у них. І тому у них з логістикою погано на південному напрямку, ні бика не підвезеш, ні хавчик, там, ні воду, ні соляру, там, і того наші там можуть, ну, вони звідти вже наступати не можуть точно, а наші навпаки можуть. Ну, я сподіваюся, що тепер на цьому, на Східному фронті повторять такий же ж успіх, але це добре, що на півдні це вийшло, ми якби показали і побачили, це класно. І Володимир Олександрович від оптимізму вже повний. То, що коли в нього було найбільше оптимізму? В 23-му році, коли у нас ми наступали, все хорошо, і він, як він коли знімав Залужного, сказав, я не дам йому украсть у мене победу. Не дам украсть у мене победу. Тобто Володимир Олександрович знову возбудився на победу. І приходить це розказує, йому ж може щось нашелестіли, нашуміли. От. Але тут ще є один фактор, що якщо ви хочете збрехати там, скільки показує годинник, і ви кожну хвилину там повторюєте, ну, наприклад, у когось запит там, а котра зараз? 10:20, наприклад, чи зараз он 8:34. Так от, годинник настінний, оцей з стрілочками, 2 рази на добу покаже 8:34. По-любому покаже. Нікуди діватися. Так? І Володимир Олександрович, якщо він кожні півроку буде казати, через півроку гадом буду, зуб даю, мир буде. Рано чи пізно він вгадає, потім скаже, ну бачите, я ж ванна. Але тут є ще третій фактор. І от з третім фактором погоджуюсь я, що ми розуміємо, що Росія ж, каже, видихається. Хто бачив недавно був цей бій Верховена з Усіком, ви бачили, який
в 11-му раунді був Усік. Уже не такий бодрячок, не підпригував вище себе. 10 раундів його фігачили. 10 раундів його фігачили, а в 11-му він попав. Дійсно попав. Ну, хорошо, попав. От, але ж ми розуміємо, що чого попав, то що в 11-му раунді і той був. Уже, да, тобто обоє боксера... А ще він повірив в свою перемогу і пішов в розмах. І отримав. Да. От, так от, щоб нам не отримати, да? От, щоб нам не отримати розмах. А для Путіна, понятно, що саме слабе звіно – це Зеленський. Я не знаю, я тебе казав, я десь вже говорив про те, що там, типа, не вірю, коли 9 травня казали, якщо б Путін зміг бити по центру Києва, він би вдарив. Якби Путін міг вбити Зеленського, він би давно вбив. Я стоп. Ви уявіть, що у Путіна що, всі там дебіли сидять? Вони ж теж там, типа, наприклад, якщо і Путін обозлений, що я в нього вірив, що договоримося посерединке Дніпра, а він подвел, решив эту корову доить сам. Вот этот ландшафт кормящий, да, кормить себя и миндичей своих. Вот, и там типа, хочу, чтобы ее убили, то ему генерал из ФСБ набежать там, Владимир Владимирович, только не это, шеф, только не это, чего? Так нам же ж выгодно, вот уявить, ви сейчас убиваєте Зеленського, приходить там, ну, вибирають, наприклад, Порошенка як людину досвідчену Верховна Рада, і він ТВО президента, запрошують генерала Залужного, от, підтримка отака, корупції ніякої, уряд національної єдності, і вони скажуть, Владимир Владимирович, нам це не треба, нам нужен який уряд? Зрадливий, там же ж наших полковників насипано, зачем же їх всіх тепер нафіг? І чим вони будуть займатися там. От, а так, наших там цих Штірліців полно, уряд корумпований. І саме головне, вони не вміють управляти, вони тупорили. От, і там, типа, нам вигідно, давайте там, типа, якщо хтось приходить, якийсь Штірліц, там, типа, є доступ, можемо устроїти якусь там десант, як вони казали, там, або Татаров отвернувся, направляйте чеченів. Може ж таке бути. От, то що Татаров їх за кадик кусав, Арестовича нет, Татаров відвернувся, направляйте, то йому скажуть, ти що, дурак, блін, ти взагалі больной, та нам Зеленський нужен. То що це єдиний наш шанс, Зеленський, єдиний шанс перемогти у війні для Путіна. Єдиний, других шансів нет. Китай кредита 50 мільярдів не дав. Владимир Владимирович 19-20 травня, тільки ж недавно літав туди. Не дали китайці бабла. Не дали ні на проєкт «Сила Сибірі-2», меморандум підписали. Так ми Будапештський меморандум теж підписували. То все ні о чому. 50 мільярдів просили, на закупку виключно китайських товарів. Дайте нам деньги, ми у вас скупимося на ці деньги. Термобілизну, обувку, оці бензовози, які горять по цій же ж трасі, їх же ж, вони ж кончаються, і у Уралу вони не встигають скільки робити. Вони ж їх не роблять же ж по 1000 в год. Тобто треба докупити в Китаї. От, Китай, дай нам денег, ми у тебе купимо ваші Урали там, чи якісь інші бензовози. Китай не дав денег. Нафта зараз, якщо впаде, все, харе балдеть. Мобілізація так само вже фігово. У нас фігово, і у них вже тепер фігово. У них раніше було получше, ну, чисто за бабки. І зараз Європа показує, що там, типу, а нате, Вова, денег, нате, ну не балуйтесь, ну, балуватися там, за шахрайство накажемо. Там іще щось нате, і Трамп розвіддані дає, і зараз якщо Петріоти підгонять, і в тому же ж бюджеті дають 40 мільярдів на енергопідтримку громадам, да, там, типа, що, і прийде Набіулліна, скаже, денег нет, но ви держитесь. І тому дійсно Путіну треба думати, входить в зимову кампанію чи не виходить. І от Володимир Олександрович хтось же ж ляпнув, що Путін, мабуть, в роздумах, і Володимир Олександрович збодрівся. А ми ж не знаємо, чи наважиться Путін на зимову кампанію. Ну, ми ж, ти ж військовий, я служив. Ми ж прекрасно розуміємо, що всі кампанії, навіть уже в 21-му році, але всі вважаються
осінньо-зимова і весняно-літня. На дві тактичних цих ж діляться, правильно? І тобто листопад це якраз місяць, коли заходимо вже в зиму конкретно. І треба наважитися. Тобто і західні розвідки, вони зараз, їм легко дуже вичистити, заходить він в війну, чи закуплять в Китаї 2 мільйона пар зимової взувачки. Все, значить, заходить. А 2 мільйона цих термобілизних комплектів заходить. Нові Урали закуповує, значить, заходить. Ну, все понятно тоді, да? От, і Володимиру Олександровичу, можливо, щось показали. У мене ж цих розвідданих ні від ЦРУ, ні від нашого ГУРа немає, ні від ЦЗР немає нічого, да? От, але дурень думкою багатіє. Я от теж кажу, що буде заморожуватися Путін або до листопада, або аж воюємо до березня. Тут к бабушки не ходить. Ну, я не знаю, який варіант із двох буде. Але тепер основний фактор, що вони лякають мобілізації з боку Росії. На Росії з 18 по 20 вересня будуть вибори. Вибори для Путіна це процес, це, ну, як ото треба знати процедуру, що який псалом за яким співати в церкві, коли бризкать, коли, ну, я не знаюсь на цих всіх елементах, я тут профан абсолютний, але я просто, щоб ви зрозуміли, що для Путіна вибори, вони як слід навіть підтасують і покажуть результат, який потрібно, але щоб потрібно, щоб зазвонились дядя Вова і дядя Ваня якісь, да, дядя Вова из Тамбова и дядя Ваня из Рязани. И там, ты ходил на выборы, ты за кого? Да я за ЛДПР Жириновского, да, покойника. А я за Единая Россия. А третий кто? А там наш, там, не знаю, там якийсь Васька. А Васька за кого? О, а Васька вообще за комуністів. От, ми розуміємо, що інтелігентна людина, ну, з залишками совісті, принаймні, на вибори на Росії не піде. То що, ну, а смисл? Але оці от прихильники цих трьох політичних сил підуть обов'язково. Це тільки там є прихильники війни, тобто справжні прихильники Путіна, тільки там, серед цих трьох партій, ну а в першу чергу Єдина Росія. Того їм треба по процедурі провести все правильно. І тобто, але вони знають, що дуже невигідна мобілізація. І значить вони притримують мобілізацію умовно до 20 вересня. От там 21 вересня можуть сказати, ну все, вибрали, а йому ж для підтвердження легітимності потрібна ж ця дума. Це ж вибори думські будуть у них. То що це п'єдестал для його трона. От, ця думська, всі ці скотини. І понятно, що Володимир Владимирович навряд ли наважиться проводити мобілізацію до того, як Думу виберуть. Тобто це можливо тільки вересень-жовтень, але ж потім ще треба місяць-два, щоб підучити їх, кидати в атаки якісь. І тобто, якщо планування буде, ну, принаймні ми 20 вересня це все побачимо. Але я не думаю, що він наважиться на мобілізацію до цього числа, до виборів. Я погоджуюсь з тобою. До виборів взагалі навіть підіймати тему цю не будуть. Більше того. А після виборів визначаться, або воюємо, або не воюємо. Ні. Я тобі скажу, ще час потрібен, тому що, давай так, мобілізація – це планування, планування – це розробка, а ця інформація буде мати виток. Якщо буде мати виток, буде мати наслідки, ну, вони не будуть це тягнути. Це можливо тільки взагалі все починати тільки після того, як вони намалюють собі 146% на чергових виборах. Ми це розуміємо. Але при всьому цьому хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, я щиро дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам за те, що ви активні, не пасивні. Але ті, хто поставили вже вподобайку, супер, ви підтримали канал. Ті, хто не поставив, поставте зараз, будь ласка. А ще не забудьте підписатися, прокоментувати, поширити відео. І, до речі, підпишіться на канал Віктора Бобренка. Канал називається «Скаже, як зав'яже». Знати будете більше. А ще напишіть в коментарях зараз, що ви думаєте з цього приводу, що почули, і напишіть, звідки ви дивитесь. От у нас зараз вже знову Київ, Відень, Івано-Франківськ, Петропавлівська Борщаговка, Василій Лібабаєвич. Це не місто, це вже мем. Далі, так, коментарі. Вітання з Вінниці, Харків незламний, Зельцбіданось, не, це не місто. Вітання з Харкова, Київ, так, Чернігів,
Знову Харків, Кривий Ріг вітає. Сьогодні, я скажу, що сьогодні Київ активно дуже. Так. Італія, Баварія, Куренівка. Я бачу, конкуренція Троєщині з'явилася. Так, Троєщина, Троя. О, нормально пішло. Пишіть, звідки ви зараз дивитесь цей ефір, пишіть, куди закинуло вас бою. Севастополь, Париж, Святая Троя тут. Вознесенськ, Київ, Італія, Мукачево, Італія. Супер, пишіть, це важливо. А поки ви всі пишете, ми з Віктором спробуємо розібратися, що у нас там відбулося. Сьогодні вночі російський дрон влучив по багатоповерхівці в румунському Галаці. Це прикордонне місто. По-перше, постраждали 2 людей. Міноборони Румунії підтвердило, що дрон був російський. Пожежа. Там, кіпіш в Румунії такий, що якщо реакції не буде, може призвести навіть до політичної кризи. Активізувалися всі. В НАТО повідомили, ми обговорюємо безрозсудні дії Росії, і НАТО продовжить посилювати нашу оборону проти всіх загроз, включаючи дрони. Це єдина відповідь, яка буде сьогодні від НАТО, чи ще що? До речі, вночі росіяни атакували в Одеському акваторії турецьке судно дронами, знову дронами. Це ті ж самі. У мене відчуття, що в них щось там з координації погано, або там ще щось. Про реби навіть не хочу говорити, але 2 атаки на об'єкти НАТО. Туреччина, Румунія. Скажіть, будь ласка, єдине, що буде, це глибоке занепокоєння і образа на Росію, чи ще щось буде? Образа буде, і подивимося, як будуть реагувати суспільство. Якщо в Румунії дійсно суспільство зреагує, то Румунія має збодритися і не тільки глибоке занепокоєння, а ще щось далі. Але по великому рахунку, якщо і буде сплеск якоїсь антиросійської істерії, це вже добре для нас. Якщо в Європі це прокотиться, що атакована країна НАТО, та куди ж ви дивитесь, там, ну ж зберіться і там, хоч моргніть друг другу, що ви будете робити в такому випадку. Бо зараз, бо треба ж пояснювати європейському обивателю, що якщо проковтнуть це, то завтра, окей, сьогодні Галац був, завтра буде Констанца. Це теж румунський порт основний. А післязавтра буде болгарська Варна чи Бургас. А ще післязавтра Константинополь буде, а чому ні? Або Сіноп. Русські кораблі люблять в Сіноп ходити, це там остання їхня морська слава була. А там і країни Балтії. І я думаю, що принаймні, ніяких рішень прийнято не буде. Там ніхто не оголосить війну Росії, це однозначно. І в цьому випадку буде там глибоке занепокоєння. Але для себе мають висновок зробити і хоча б символічно там ввести якусь додаткову санкцію. А це вам, гади, за за Галац. Там, получите і розпишитесь. Оце хотілося б, щоб Європа це зробила, тим більше, що на носу саміт НАТО якраз в Чорноморському регіоні, у них же ж буде в Туреччині саміт. От зараз будеш не так, в червні, я не згадаю дати зараз, G7 собереться, і вони ж теж повинні сказати. І тут саме головне, як зіграє Сибіга, як наші дипломати скажуть, що там, яке ми занепокоєння висловимо. Ми можемо взагалі сказати, що там, помстимося за наших братів румун. Помстимося. До речі, дуже цікава історія. Дійсно, це можна зіграти. А ще я тобі скажу, 9 травня в Талліні буде велике засідання, зустріч країн Балтії та Скандинавії. Це найбільше... Це червня, мабуть, червня. Ой, 9 червня, обмовка по Фрейду, зараз ще травень. 9 червня. І туди запрошений Зеленський. До речі, мене теж запросили, бо там дуже цікава буде історія. І там можна зіграти, на цьому можна... Я вас рядом представляю. Пришліть селфі, виставиш у себе в Фейсбуці селфі. Дивіться, Борислав Береза, Володимир Зеленський. Він же на конференцію Ленарта Мері. Він не приїде. Ні, дивіться, на конференцію Ленарта Мері він не приїхав, коли дізнався, що я там буду. Там іще, насамперед, це не головна історія, він не приїхав тоді тому, що знав, що йому поставлять запитання про династію і Вероніку Феншуй Офіс. Це не жарт.
і більше того, по цій же самій причині Сибіга не поїхав. І вони прислали замість себе Мар'яну Бецу, яка відбивалася, ну, нормально відбивалася, але ну, це було помітно. Її, по-перше, вона жінка, і, так знаєш, не атакували активно. А по-друге, що вона може сказати? Вона заступниця міністра, навіть не міністра. Тому, але не поїхав. А не він, і всі знали причину, це було так, ну, так ганебно, коли всі це обговорювали. Так от зараз він 9 травня туди повинен поїхати, ще декілька візитів. І я думаю, що там треба актуалізувати цю тему. Треба, більше того, він повинен виходити до ЗМІ, Зеленський, і казати про це. Але він боїться зараз виходити. Вітя, це проблема. Він боїться, що йому поставлять питання про династію і про Вероніку. Зараз, коли ведуть переговори МЗС про візити Зеленського, одна з головних умов – ніяких прес-конференцій чи запитань про щось таке. Тоді він погоджується на візит. Це не жарт, це трагедія. Він зараз повинен навпаки актуалізувати, виходити до преси, говорити про Румунію, про атаку на країну НАТО, про Євросоюз. А він не може. Його за бейці тримає ця Вероніка і історія з династією. Бо йому поставлять запитання. Європейці, вони хочуть поставити запитання. Володимир Олександрович, who is fucking Veronica Fenshui office? I don't know. І він буде дивитися і мовчати? Ні, йому треба щось сказати. І він не зможе агресувати, як це він звик в Україні. Бо це не сприймуть в Європі. То скажи мені, будь ласка, як виходити йому з цієї ситуації? Бо треба щось робити, а він паралізований своїми історіями з династією. Ну, слава Богу, я не політтехнолог Зеленського, їм треба виходити. Тут там всім пощастило. Але ми живемо в країні, якою він, на жаль, керує. Ну, перше, що йому радять Литвин і Міша Подоляк, це, мабуть, типу, давайте замовчимо тему. І з точки зору політтехнологів, це дійсно, давайте не будоражити тему, там, типу, зробимо вигляд, що нічого не сталося. Стряхнемося, підемо далі. От, але якщо неможливо, то треба інше, перебивати. От вони зараз перебивають цю тему, ми ж розуміємо, що навіщо де взялась загроза з Білорусі, або де взялась там загроза мобілізації з Росії, або третє, де взялись наші там впевненість, що в листопаді Путін дрогне. О, це все, щоб ми це обговорювали. Але рано чи пізно їм просто доведеться, треба ж готуватися хоча б на майбутнє, коли вас почнуть доганяти, або Володимир Олександрович, коли хтось із подільничків здасть, а здасть або рано чи пізно хтось здасть. Просто для того, щоб сказати, там дамо умовний термін, або там дамо замість десяточки п'ятерочку, або замість державної зради дамо там типа розкрадання там невеличке, да, там типа, а державна зрада там 15 і більше, чи 10 і більше, а тут там типа 2-3 года отсидишь и там порхай там в свій оман там чи куди ти ж, вольна птиця. І хтось по-любому здасть, то що так іменно слідчі будуть приміняти такий метод. От, здай шефа і получи мало. І тому Володимиру Олександровичу так або інакше треба готуватися, давати відповідь на ці питання. Тобто треба збирати якусь фокус-групу, чи збирати шторм-групу, да, і брейнштормінг проводить, там, типа, що ж робити, що ж можемо сказати, там, типа, не винувата, або я не знав нічого, там, типа, Ленка не при ділах, або там, типа, якщо скажуть, так от Ленкин голос же ж там теж, то що ж, бо тут же ж багато є ж позитивні блогери, і зо мною один попався на Суспільному. Суспільне не вийдеш в програму, якщо не візьмеш когось в опозицію, а когось, хто хвалить. Да? То там позитивний блогер, не буду казати прізвище, він сказав, так а що ви хочете? Там, типа, так всі ж українці, коли знайомишся з дівчиною, хочеш узнати, хто вона по гороскопу. Чому? Щоб познати, то що ми всі трошки з містикою пов'язані. Там, типа. Я кажу, ну да, ми всі там Гоголя читали, і Гоголь же частина ж, хоч і з Російщини, але там це ж він в Україні ж виріс, да, і ми знаємо і про Конотопську відьму, і ми і про Мавок, і Лесю Українку читали, да, та той, хто в камені сидить, да, там і все це, ми ж якби в курсі діла, що українці одна з наймістичніших націй.
Але по-перше, що ну і я навіть, я ж на флоті служив, на флоті ж не можна ж без предрассудків теж. От ці там чорні кошки, там баба з пустими відрами переходить, там чи ще щось, ну, в общем, там страшне і сумне. Але, що я скажу, по-перше, що це не значить, що це має бути відбуватись на державному рівні. Це не значить, що це має бути основним критерієм для вибору. Все-таки, мабуть, ж є інші критерії, там вміння стратегічно мислити, там комунікабельність, професійність, а не тільки знак зодіака. Там стоп, там типа, подождіть. Це не має бути визначальним критерієм. Але потім я ж збиваю їх же ж яким питанням. Кажу, тоді, значить, якщо ми всі такі, якщо довести, що всі ми містичні, да, то якщо Єрмак запитував, який колір обоїв, і Вероніка Фіншуй йому советувала, як воно по фіншую, які мають бути обої, то стопудов же ж Єрмак, значить, дзвонив кумі, вони ж з Леною Зеленською хрестили Чернишову дитину. От, навірно, дзвонив там, кума, мені от Вероніка підказала, щоб були бордові обої, а вам які? А у вас які будуть? Тобто не могло не бути, і от якщо, а по місту там, а що він не спитав Вероніки там, типа, а як оці сусіди мені підходять взагалі, там, я ж тут собираюсь жити, года віка, от, ще ж не старі, там, типа, а Вова мені підходить, чи мені лучше продати цей участочок, то що, я би порекомендував на місці Вероніки Фіншуй продати і тікати в Оман, але ж ну вже ж як вийшло. Але щоб ми все це розуміли, що так, на таких опосередкованих цих вони ж все одно спаляться. І тому готуватися Володимиру Олександровичу потрібно. Колись це питання зададуть, по-любому. І якщо не зададуть його журналісти, то потім зададуть слідчі, коли Зеленський перестане бути президентом. Скажіть, будь ласка, поки президента у нас Зеленський, я спостерігаю цікавий момент. Останнім часом помітно просування у соціальних мережах, українських ЗМІ, хибної дилеми. Або треба боротися з корупцією, або важливіше нацбезпека. Корупцію протиставлять війні. І кажуть, що питання корупції в Україні перебільшено. Всі треба концентруватися на війні, інакше от ця боротьба з корупцією може знищити нас. Ну да, браковані міни, вкрадені бронежилети, яйця по 17 гривень, це все на користь країні. Або ракети «Фламінго», які проплачені умовно вже 1000 штук, а їх бачили там скільки? 23 вильота, одне попадання. От дивись, от ті, хто це роблять, вони не розуміють, що не треба робити вибір, що небезпечніше для країни більше, корупція чи війна. Чи вони все розуміють і роблять це навмисно? Ну, вбиває ще перше і друге. Війна вбиває ракетами, кулями, бомбами, мінами. Корупція вбиває відсутністю ребів та рерів, неякісними або відсутніми фортифікаціями, неякісними бронежилетами і вкраденими грошима, які б могли витратити на дрони, все перерахованим вище, і просто врятувати життя українцю, який б'ється сьогодні на фронті. А корупція не мотивує закінчувати війну, тому що разом з кінцем війни закінчується період стрімкого збагачення, а сама війна дає можливість корупціонерам наповнити свої кишені. А при закінченні війни починається відповідальність. При цьому війна знекровлює країну, як і корупція. Скажи, будь ласка, що це ми спостерігаємо зараз? Це ментальний злам? Просто помилка чи просування нової тези, яка повинна зменшити актуальність боротьби з корупцією? Бо мені здається, щось таке відбувається. Ну, це намагання замилити око нам і всю тему, там, як от Наталка Піввареника каже, там мені яка різниця, чия там земля, це там хтось... Вона перша почала, от якраз ця теза, це ж звідти. Да, а мені от навпаки, як вона ж, і вони попадаються на своїх же словах, що мені навпаки цікаво, тому що ми ж от знаємо, що там типа, що колись Фламінго засунуть за шиворот, ну, тобто Америку, типа,
як ото заплач Європа, танцуй Росія, чи танцуй Росія і плач Європа. Ведь у мене саме там таке. Да, оце з цього ж там, і хочеться Наталку поправити. Стоп. А це ми від кого почули, що ми вже скоро будемо круче від американців? Це з плівок Міндіча? Тобто, так, Наталка, так для тебе главні експерти – це Міндіч, главний експерт в озброєннях? Ну тоді все понятно. Тобто вони ловляться як не на кольорі обоїв, так на тому, а хто ж експерт. То для мене не цікава тема. Та що, може для Наталки Мосійчук не цікава, а для 90% українців дуже цікава тема. Так само і тут оце намагання там сказати, та не можна цього робити, тобто це на руку ворогу. На руку ворогу, коли крадуть в країні, і тоді це вже не корупція, це державна зрада, тому що це мародерство. А в військовий час в багатьох країнах приймається закон або спеціальні під війну виходять і кажуть, що там мародерів розстрілювати на місці, там, типа, без всякого суда і слідства, там, украв на династії, к стінки, от, в той же в династії взяли і там хлопнули, к примеру. Тому що мародерство прирівнюється до державної зради, то давайте і корупцію під час війни прирівнювати до державної зради, там, типа, казати, що ні, там, не випускати під заставу, тому що по статті ж державна зрада під заставу не випускають, а це державна зрада. Якщо ти украв в державі гроші, ти послабив її обороноздатність. Все, конкретно, це державна зрада. Для мене це очевидно. І тому говорить про те, що давайте помовчимо, а то ж на руку Росії, це якраз придумано в бункері на Банковій. Придумано навіщо? Щоб нам, типа, закрити рот, або щоб наші, от хто нас дивляться, подумали, от знайшли про що говорити, поговорили про успіхи, як єднатись нам, як нам здобути єдність, як нам повернути, от недавно Володимир Олександрович хотів телемост устроїв з молоддю в Берліні, там, типа, як нам повернути цю молодь, давайте про це говорити. Чому ж ви говорите про якісь погані речі, про корупцію, не на часі там, ні, я скажу, що говорить про говорить правду, це взагалі легко і приємно. Ну, все, ти ж говориш правду, що тебе можуть стримувати. А в воюючій країні говорити про зраду необхідно, важливо. Тому що крамола і п'ята колона вбивають. Я знаю добре історію, на відміну від Володимира Олександровича. Хочете там, типа, сотні прикладів наведу, коли п'ята колона вбиває. Зараз п'ятою колоною в Україні являється Офіс Президента. Зелена влада. Це розсадник зради і корупції, і неефективності. Єрмак відсторонений, справа його живе. Давайте від цього і плясати. Так що для мене очевидно. Я тобі додам. Єрмак не відсторонений, він відтиснутий в тінь. І звідти керує, бо жодна людина, яка орієнтувалася на Єрмака, не звільнена. Жодна. Це, до речі, дуже показово. Але давай уважно спостерігати, що буде далі, і виходити з цієї ситуації. Віть, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за те, що ти знайшов час і можливість вийшов з нами в ефір. І, як завжди, дякую тобі за це. Тримаємося. До зустрічі наступному тижні. Пасаран, тримаємо стрій. Друзі, я дякую вам всім, що ви сьогодні були з нами в ефірі. Окрема подяка всім тим, хто з самого початку або з часом все ж таки поставив ту вподобайку, підписався, прокоментував, поширив. Але головне, пам'ятайте, працюйте з цією інформацією. Тоді будете знати більше, розуміти більше і розуміти, як мінімізувати той негатив, який несеться на нас, і отримати максимальний позитив, як для держави, так і для суспільства. Але головне, підтримайте ЗСУ. Без ЗСУ країни не буде. Не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, навколо потреб ЗСУ. ЗСУ – це є запорука того, що у України є майбутнє. Зрозумійте це надважливо. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді все буде справді Україна. А у України буде гідне майбутнє. Тож, дякую вам, підтримуйте ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.